запрошені голови сіл. Сьогодні ми маємо можливість розпочати круглий стіл, нараду, бесіду за участю як керівників установ, підприємств, зацікавлених осіб, органів місцевого самоврядування з боку української сторони. Так і маємо честь вітати в нас у Виноградівському районі делегацію з Румунії на чолі з головою повітової ради Сатумари Міхай Андріан Штеш. Віриться в те, що да, зараз із написання можливого спільного проєкту грантового ми зможемо залучити європейські інвестиції спільно з нашими румунськими друзями. Ну, у свою чергу, думаю, що нашим друзям і партнерам ми покажемо, що у нас також є бізнес. І думаю, нашими спільними зусиллями будемо шукати ринки збуту для наших підприємств. І в свою чергу, хорошу якісну продукцію будемо залучати з румунської сторони. Десь ми обговорювали, що у вас у Сатумарі проводиться захід такий, вироблено в Сатумарі. І десь була пропозиція долучитися до того заходу і нам, як виноградівщі. А ФОС пропонує, а факута декати домну președinte де партичіпа на acest târg? Де нам можуть надати площі, ну, unde avem posibilitatea să avem și un loc unde să ne prezentăm producția на виноградів. Și putem și noi să stăm fabricat în виноград. Це що стосується бізнесу. Пан Любка запам'ятав наш захід вироблено в Сату Маре. На цій експозиції се презентат тоц oamenii de afaceri, тоц producătorii, toți cei care au fabrici, toți cei care produc ceva în Satul Mare se prezintă la acea expoziție. Mărții, iar mărții, Veru Dulce, Susi, delectore verobneche, îi prestăleau svoie verobnestro, svoie dianist. Acolo ar fi ideal dacă ați putea să veniți. Ideal, pe bolo, pe vepriihale, do nas. Și același lucru, împreună cu administrația și oamenii de afaceri, să organizați un târg asemănător aici pentru dumneavoastră la Виноградів. Моя порада разом із адміністрацією, з повітовою районною радою зробити іменно таку ярмарку ваших виробників. У нас дуже хороший досвід сміття, оці ями для сміття, які нам вимагають усіх закривати. Тобто не має поти себе фікари локалітати кропи де гунвей? Не кожне село має можливість мати оці ями для сміття. Треба фіє вона сімура. Має бути одно село, яке має ці території. Care este administrată în cazul nostru de către județ, de către noi. Unde trebuie să colectăm selectiv deja deșeurile. Eu jenă zastavlaiut mojovasie, zastavlaiut dino, уже zberate smitea. Și ni s-a solicitat să reducem și cantitatea care o depozităm. Eu jenă vimahaiu, știu, duže bahato smitea zberate în omul.